Незабаром Україна зможе знову перейти на планові графіки відключення світла. Про це повідомив голова управління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький під час брифінгу. За його словами, Україна зможе зайти в планові графіки відключення лише тоді, коли зможе зменшити дефіцит електроенергії, який пов'язаний із відновленням генерувальних потужностей. Наразі 50% потреб в електриці забезпечують атомні електростанції. Але ми не можемо лише ними покрити усі потреби України. Нам потрібні інші види генерації, а вони ушкоджені, пояснює Кудрицький. Поступово в енергосистемі відновлюємо генеруючі потужності, відновлюють роботу електростанції поступово. І поступово обсяг доступної нам генерації збільшується, тим самим зменшуючи дефіцит. Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися отих планових графіків відключень по областях, які Обленерго вводять.